вітання всім глядачам каналу М-студіо. Гість програми «Громадський контроль» – Ужгородський міський голова Богдан Андрієв. Власне, з ним ми поговоримо про все, чим живе обласний центр. Доброго дня, пане Богдане. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, перше питання до вас таке. З чим Ужгород завершує рік 2019? Рік, що минає, рік непростий, очевидно. Так, рік, звичайно, непростий, але ті завдання, які міська влада, я особисто ставив перед керівниками, перед заступниками, я вже виконали. До речі, десь в тому, от самому кінці року, нам десь і посприяла погода, можливо, для багатьох жителів міста і взагалі для українців, які чекали вже десь зими, готувалися до зими, а її, вона, на жаль, не настала, не наступила, але вона нам допомагає і виконати ці роботи, які ми планували. Це що стосується капітальних ремонтів доріг, і ці роботи ми успішно завершили буквально на минулому тижні. Тому в цілому, я вважаю, ми успішно провели і закінчуємо 2019 рік. Якими масштабними проектами запам'ятається цей рік вам, як міському голові, ну і власне Ужгородцям? Ну, десь майже половину бюджету розвитку ми в цьому році витратили саме на розвиток інфраструктури. Це на капітальні ремонти доріг. І я хочу згадати, це, наприклад, вулиця Можайського, вулиця Шумна, вулиця Станційна, вулиця Капушанська, вулиця Собранецька, вулиця Антонівська і деякі інші вулиці, я вже менше не назвав, але це проведені капітальні ремонти цих вулицях, дорожнього покриття з заміною підземних комунікацій, це мереж, це водопостачання, водовідведення, водовідведення в деяких частинах, це заміна газових мереж для того, щоб вже на термін гарантії по виконанню робіт, це до 10 років, щоб до цих питань вже не повертатися. І дуже важливий проєкт, можливо, ми хотіли до цього вернутися трошки пізніше, але якщо ж ми говоримо про дорожні роботи, це у нас була субвенція з державного бюджету 20 мільйонів гривень, це капітальний ремонт вулиці Гагаріна. До речі, ми багато над цим проєктом працювали, саме хочу сказати, що ми зараз з вами в студію, ми це рішення приймалося ще за керівництво попереднього губернатора Геннадія Геннадійовича Москаля, за участі Михайла Івановича Ланя, за участі Василя Васильовича Петьовки, Леоніда Баранюка, Василя Кошелі, це депутат обласної ради, Помпелі, мого брата Андрієва. Ми це досить довго над цим питанням працювали, бо це дуже було нам важливо саме отримати кошти з фонду регіонального розвитку. Я вважаю, що одна з головних в'їзних артерій в наше місто – це вулиця Гагаріна, і нам вдалося практично цю субвенцію з державного бюджету освоїти. Ми більше 2 кілометрів провели капітальний ремонт вулиці Гагаріна до перехрестя з вулицею Краснодонців. Тому це дійсно важливо і були проведені відкриті торги, бо в цьому напрямку був переможець компанія «Технобудцентр», яка має великий досвід роботи, і ці роботи ми на минулому тижні ми завершили. Скажіть, будь ласка, компанія-підрядник, які зобов'язання на себе взяла, чи дає вона певні гарантії? Так, це прописано в українському законодавстві, до 10 років вона зобов'язується в випадку, якщо з тих чи інших причин буде руйнуватися покриття, вона за власні кошти це виконує, усуває ці недоліки. А в випадку, якщо якісь є протиріччя, ми замовляємо експертизу, звертаємося до суду і вже в судовому порядку вимагаємо відшкодування коштів на ці роботи. Ми дуже часто чуємо про те, що капітальний ремонт здійснюється. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що, власне, має під собою поняття капітальний ремонт? Це тільки заміна верхнього шару? Чи це більш глибші якісь сучасні технології і так далі? Так, є поточне утримання, є капітальне утримання. Поточний ремонт доріг – це, як на простій доступній мові для нас користувачів, це ми називаємо ямковий ремінт. Це робиться вирізка, якщо ми говоримо про дорожнє покриття, вирізка асфальтного покриття, обробка швів, обробка цього покриття, яке демонтовано, і укладання нового шару асфальту. Це поточні роботи. Капітальний ремонт – це йде мова від замовлення проєкту, проходження державної експертизи. Власне, щоб на цей вид робіт були передбачені кошти. І коли виготовляється проєкт, проходить державна експертиза, ми сесійно виділяємо кошти і проводимо вже капітальні роботи. Це йде повністю заміна покриття. І вивчається нашими фахівцями питання, якщо потрібно замінювати мережу підземну, це водопостачання, водовідведення, електромережу, тоді, звичайно, і ці роботи проводяться. Або якщо ми маємо заключення обленерго чи облгазу, що вони в хорошому стані, чи нашого, наприклад, комунального підприємства «Водоканал», що в належному стані, ці комунікації тоді –
ми їх не замінюємо. Наприклад, на вулиці Можайську ми повністю замінили, це до 2 кілометрів протяжність вулиці. На вулиці Шумній ми також замінили ділянку водопроводу, яка була аварійна. Тому в найближчі роки, а це дається десь до 50 років гарантія на цю, ми зараз не зовсім сказати, не пластмасова труба, ну це не металева труба, яка має такий термін експлуатації. Чому питаю вас, власне, про капітальний ремонт? Тому що ви кажете, що на цілому ряді вулиць проводився саме капітальний ремонт і, можливо, десь цим спричинені незручності, так? Тому що це довготривалий процес. Знаєте, я десь розумію і, ну, і жителів нашого міста, і гостей міста, що на деяких ділянках дороги були практично перекриті ділянки і був утруднений рух громадського транспорту, приватних користувачів транспорту. Але за це прошу вибачення, але в кінці кінців ми отримали, ну, нормальне покриття, якісне покриття, яке буде, ну, багато-багато років слугувати як і громадянам Ужгорода, так і гостям нашого міста. Ви, як міський голова, задоволений роботою підрядника? Ну, в більшості випадків я задоволений, особливо я хотів сказати, що де ми трошки раніше з вами розмовляли про цю компанію, яка робила капітальний ремонт по вулиці Гагаріна і по вулиці Капужанській. Дійсно, я задоволений, тому що це сучасна техніка, це повністю все автоматизовано від, ну, від фрезування, від там оброблення спеціальними сумішами, які перед тим, як готуються до вже безпосередньо асфальтування. Це з цих всіх компаній, які працювали, я так бачу, що це найбільш якісно вони роботи ця компанія провела. Якщо у нас є зауваження до цих чи інших підрядників, знову ж таки, я вже це сказав, що ми замовляємо експертизу. Якщо добровільно компанія не відшкодовує або не проводить відновлення на цих ділянках, де з нашої точки зору і з точки зору технічного нагляду є недоліки, виконує сама, зрозуміло, не виконує, звертаємося до суду і в судовому порядку. Декілька у нас таких випадків є. Це по вулиці Капушанській ми зверталися до суду, порядка 900 тисяч нам відшкодували. По вулиці, значить, Зеньковецькій зараз замовили ми експертизу стосовно якості асфальту і також будемо приймати рішення, що нам далі з цими підрядниками робити. Якщо, власне, ми вже почали говорити про ремонти, про капітальні ремонти, площа Петефі. Так, площа Шандора Петефі, так, ми завершили перший етап капітального ремонту площі Шандора Петефі, і вона була в кінці літа цього року відкрита для проїзду транспортного засобу, транспортних засобів. Ми в 2020 році ці роботи продовжимо, проводяться роботи по капітальному ремонту скверу самої середини, де є зелені насадження, де є тротуарні доріжки. І з другої сторони площі Шандора Петефі, це прилягає, ну, до вулиці Мукачівської, до вулиці Капушанської, до вулиці Льва Толстого, але там також потрібно повністю замінити інженерні мережі. Це фактично ще як з минулого століття, ще десь за Австро-Угорщини, там ми дістаємо ці труби, які фактично в напіваварійному стані. Тому без заміни інженерних мереж такі речі в історичній частині проводити не можна, тому що в будь-який момент воно десь там прорве воду чи каналізацію, потрібно це все демонтувати і викидувати. Тому тільки таким чином можна такі роботи проводити, щоб вони на багато-багато років вже нам служили. Чи вистачає Ужгороду коштів на ці всі капітальні проекти? Адже це дороговартісні. Звичайно, ми десь маємо більше як на мільярд бюджетних запитів стосовно, це тільки йде по капітальних ремонтах доріг, тротуарів, ну, десь частково ремонту житла. Тому, звичайно, коштів не вистачає, і ми мусимо десь, ну, враховувати і інтереси, ну, мешканців, особливо зараз маємо багато питань стосовно ремонту покрівель, ремонту внутрібудинкових мереж, ремонту електрощитових. Тому у нас є окрема програма, де йде співфінансування 20%, мешканці платять, 80% місто платить. Ну, але десь проводячи різні такі громадські опитування, ми бачимо, що найбільше є, ну, зауважень і скарг ужгородців, це саме стан дорожнього покриття. Тому от я вже попередньо сказав, що майже половина коштів з бюджету розвитку використовуємо на капітальні ремонти дорожнього покриття. І в наступному році ми ці ремонти плануємо продовжити. Це і от стосується вулиці Гагаріна. Ми завершили перший етап. У нас є проєкт капітального ремонту вулиці Гагаріна, це фактично до перехрестя з залізною дорогою, ну, з вулицею Антонівською. Загальна кошторисна вартість цього проєкту 36 мільйонів гривень.
плануємо в 2020 році продовжити. Капітальний ремонт вулиці Капушанської, ми зараз дійшли до перехрестя з вулицею Грушевського. Наступного року плануємо дійти до проспекту Свободи, для того, щоб повністю завершити капітальний ремонт вулиці Капушанської. У нас є також і проекти капітального ремонту вулиці Собранецького. У нас були кошти з дорожнього фонду. Перший етап ми провели, але на цій ділянці також потрібно замінити систему водопостачання, тому що це там старі стальні труби, які періодично проривають, нам приходиться це перекопувати, незручності, а в кінці кінців для того, щоб зробити капітальний ремонт, потрібно повністю замінити. Ось це стосується також вулиці Гагаріна. На цьому етапі, де ми проводили зараз роботи, там збоку це була труба, вона в нормальному стані, вже від перехрестя з вулицю Краснодонців, фактично потрібно замінити трубу. Проект є готовий, ми весною почнемо ці роботи. Розкажіть трошки більше про ремонт набережної в Ужгороді. Так. Дуже багато активно було обговорень, так? Ми пам'ятаємо, що тодішній прем'єр Гройсман був, пообіцяли про те, що зробиться, ми бачимо, що насправді ремонт зробили. Так. Чим були викликані? Протистояння, суперечки, врешті як знайшли консенсусу? Так, значить, я вам по порядку розкажу, розповім коротенько. Дійсно був візит колишнього прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, і проходячись по набережній Незалежності, ми спілкуючись на різні теми життя міста, я звернувся про допомогу стосовно субвенції з державного бюджету для розбудови нашого міста. І ми говорили і про дороги, там, про різні об'єкти, але коли зайшла вже мова безпосередньо про набережну Незалежності, або так звана Липова алея, яка є дійсно найдовша в Європі, його це зацікавило, що можна її зробити і за участю прем'єр-міністра. Це десь так, отак, я от хочу сказати, що так воно було на самому ділі. І він запитав, яка вартість такого проєкту, я десь сказав, десь біля 20 мільйонів буде кошторисна вартість. Вже буквально через декілька днів ми зв'язалися з його помічниками. Значить, на стадії розробки був проєкт капітального ремонту, ми його подали, він пройшов експертизу. І коли вже ми отримали готовий проєкт, на проєкті в деяких місцях, це просто була картинка, це був робочий проєкт. Не було показано в кількох місцях, це район, у нас є пам'ятник Пушкіну, це районі, де зараз розміщений Національний банк. Не було показано, де в кількох місцях дерева, липи. І виникло багато суперечок, що ми плануємо зрізати ці дерева, але це ми ж зустрічалися, шановні, це ж проєктант не показав на кількох місцях оці липи. І в районі третьої школи, в районі корпусу медичного факультету Ужгородського національного університету є ще старе мощення з часів, коли ми перебували у складі Чехословаччини, і що там є історична бруківка, щоб ми її не демонтували. Були з цього приводу дискусії, звичайно, ми не планували це робити, тому що вона в хорошому стані. Єдине, що ми планували вирівняти, трошки підняти бордюри, ось з цього приводу були дискусії, і були по дискусії, що ми знищимо коренну систему, замінюючи ці старі бордюри і демонтовуючи стару бетонне покриття, яке фактично було з 80-х років минулого століття. Я вважаю, що це були більше суперечки якоїсь такої деструктивної частини, не дати нам можливість використати ті кошти, а десь в кінці сказати, от бачите, ви мали таку можливість, і ви її не використали. Я в цьому бачаю, тому що я провів багато зустрічей в міській раді, поза межами міської ради. І коли вже навіть йшла мова про фрезування асфальтного покриття, яке прилягає до пішохідної зони, нам в буквальному смислі з місті перешкоджали її проводити, навіть там, стоячи перед цією технікою, не давали нам це провести. В кінці кінців знайшлися більш такі конструктивні опоненти з цього числа неприхильників капітального ремонту. Ми знайшли консенсус, допрацювали ці проєктні завдання, показали, що ніякого шкоди рослинам не буде, що вирізатися жодним чином, там на цій ділянці 205 лип. Ні одне дерево не буде демонтовуватися, там, вирізатися. Ми заключили угоду з біологами, які нам дали заключення і допомогу, це, зокрема, біологічний факультет, де було доказано цим опонентам, що на рівні там 20 чи 15 сантиметрів, коли демонтуються бордюри і встановлюються нові бордюри на їх же місто, ніякої шкоди коренній системі деревам там майже 100 років не буде.
Це ми знайшли також консенсус, і ми приступили до виконання робіт. Це ще було з позаминулого року, фактично, але ми зайшли в зиму, і ми не могли до кінця зробити. І в цьому році ми закінчили цей капітальний ремонт. Ну, одне з найбільш улюблених місць для відпочинку зараз, як ужгородців, так і гостей нашого міста, це Набережна Незалежності, яка освітлена, яка десь понад 50 світильників, там замінено лавки, нанесена дорожня розмітка, є велодоріжка. Ну, я вважаю, що хороше місце, і навіть зараз зимою воно прекрасно освітлюється, тому, ну, в мене десь, ну, немає претензій, побачимо, як в процесі експлуатації. Можливо, ну, десь там, може, десь якийсь там шов не зійшовся, ще щось. Але це в минулому році практично до настання холодів ці роботи проводила компанія. Тому як будуть якісь недоліки, звичайно, ми їх будемо усувати. Вам подобається відпочивати там? Так, ми знаємо. Ну, практично щодня там буває, тому що поряд розміщена Ужгородська міська рада і десь пішохідний міст, ну, перша школа, третя школа, там наші різні знаходяться також органи державної влади, і тому я практично щодня там буваю. Пане Богдане, знаєте, чим вирізняються сесії Ужгородської міської ради? Тим, що там завжди дуже багато людей. Дуже багато ужгородців, і завжди є діалог. Нехай навіть це десь, можливо, крики, нехай це десь суперечки, але тим не менше, як кажуть, суперечці народжується істина. Як так виникає, що завжди дуже багато ужгородців присутні на сесії, і що вони найбільше питають вас, як міського голову? Так, значить, дійсно, приходять до нас багато мешканців, ми не перешкоджаємо, у нас вільний доступ, ну, і, звичайно, присутні працівники національної поліції, ну, з метою просто дотримання громадського порядку. Основне питання, яке турбує зараз і чого так людей багато приходять, це питання капітальних ремонтів житла. Це особливо приходять мешканці багатоповерхівок, які проживають на верхніх поверхах. І, на жаль, особливо це покрівлі, які збудовані будинки, так звані хрущовки, або, знаєте, збудовані будинки, де в неї є плоске покриття. Ну і, звичайно, з часом воно прийшло застаріло, десь пандуси протікають, десь мимо димоходів чи мимо цих вентиляційних шахт, ну, вода попадає, ну, до помешкань. Це, звичайно, ну, дійсно проблема. Ну, як правило, збереться там з будинкою, ну, нехай буде там 15-20 людей. Ну, з кількох будинків вже маємо 50. І тому таке враження, що дійсно приходять, ну, багато людей. Ну, але ми намагаємося вирішувати, у нас ця програма працює. На сьогоднішній день десь ще біля 10 будинків в стадії виконання робіт по капітальному ремонту покрівель. Практично проспект Свободи, якщо ви пам'ятаєте, от майже всі там були шатрові покрівлі, практично всю ми замінили на металочерепицю, і це питання вирішили. Але, знаєте, ну, я розумію і людей, ну, одночасно в цьому місті ми ж не можемо провести капітальні ремонти покрівель, тому що це потрібно весь бюджет міста витратити, наприклад, в 2019 році на ремонт покрівель. А в нас є більше 50 навчальних закладів, більше 10 медичних закладів, різні комунальні структури. Це також все потребує наших фінансів і наших робіт. Власне, житловий фонд Ужгорода, і наскільки готові жителі багатоповерхівок створювати ОСББ, адже це, можливо, був би один з виходів ситуації? Так, у нас десь майже цифра до 300 доходить в будинках, де створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. В будинках, які здаються нові в експлуатації, там, звичайно, вони створюються об'єднання, і там, ну, немає таких проблем, тому що новий житловий фонд не має проблем ні з водопостачанням, водовідведенням, ну, з покрівлями. А от саме проблеми – це дійсно старі будинки, особливо, ну, де проживають, ну, мешканці з невеликими доходами, пенсіонери. Це проблема, звичайно. Багато є в нас і мешканців, де проживають в колишніх гуртожитках, які в майбутньому, ну, були там, чи там Турбогаз, чи Електродвигун, чи багато інших підприємств, які мали в своїй власності гуртожитки, і їх просто передали мешканцям. Дійсно, це проблема. Ну, ми намагаємося створити окрему комісію, яка вивчає стан покрівель, і ми співфінансуємо з міського бюджету і проводимо ці роботи. Наступного року ці роботи триватимуть? Так, звичайно, ну, я розумію мешканців, і у нас, в мене сьогодні був виїзний прийом, також була група мешканців
які звернулися, звичайно, даю доручення департаменту міського господарства ці питання вивчити і замовити проєкт, щоб ми в 2020 році ці роботи провели. Тому хочу всіх заспокоїти, і у нас були і на минулому тижні були зустрічі. Знаєте, ми комусь проведемо на вулиці, наприклад, хай на Капушенська 5 провели, 7 ще не провели. Розумієте, прийшли з 7-го будинку, кажуть, ну ви там провели, а чому нам не провели? Розумієте, ну от десь такі дискусії, ну я прекрасно розумію мешканців, але ну, дійдемо потихеньку і до цих самих проблемних будинків. Тому ми в першу чергу проводимо роботи на цих покрівлях, де дійсно аварійна ситуація. Як ви згадали про те, що тепла осінь, тепла зима, вона трошечки допомагає. Десь вже іноді так і жартую, що це Божа субсидія через погоду. До чого це питання? Власне, до того, що наскільки економиться, можливо, кошти міського бюджету в сфері опалення і наскільки готові всі заклади освіти, медицини до опалювального сезону? Дійсно, ця погода, як ви зараз сказали, така нам Божа допомога. В це в першу чергу даємо можливість і зекономити бюджетні кошти для обігріву саме приміщень освіти, приміщень медицини. Також ми фактично, ну, можна вважати, що майже половину зими ми вже пережили без зими. І цим самим економимо саме кошти для утримання, є такий термін, зимове утримання доріг. Ми, звичайно, ці кошти зараз зекономили. Ми навіть планували взяти кредит, і вже було погоджено із Міністерством фінансів, і був проведений конкурс. Нам готовий був надати кредит «Укргазбанк». А в зв'язку з тими обставинами ми відмовилися від кредиту, тому що ми на останньому засіданні сесії Ужгородської міської ради провели перерозподіл коштів, і нам своїх коштів вистачило, не залучаючи зовнішні запозичення. В абсолютно цих цифрах мені зараз важко сказати, скільки ми коштів зекономили. Це вже буде видно, ну, вже у січні ми побачимо, що ми в грудні зекономили, але у нас ж, ну, є модульні котельні, які у нас обігрівають садочки, школи, лікарні, і майже у всіх них стоїть автоматизована система, яка фактично обігріває приміщення, враховуючи зовнішню температуру на вулицю, ніч, день і також дні тижня. Тому суботу, неділю там зменшуються витрати газу і відповідно від яка температура на вулиці, в такому режимі працює і котел. Тому, ну, і котли, які у нас працюють у наших котельнях, тому, звичайно, це буде суттєва економія. Якщо говорити про медицину, зараз проходить реформа медицини, так, створені некомерційні комунальні підприємства. Чи вистачає, власне, коштів на ліки, чи вистачає коштів на медичне забезпечення, на харчування в Ужгороді? Біля 20 мільйонів гривень в цьому році ми саме допомогли нашим медичним закладам на придбання ліків для забезпечення, ну, цієї категорії громадян, які, ну, не мають можливості десь виїхати за межі міста чи за кордон для лікування. Тому величезну увагу я приділяю. До речі, я сьогодні також провів 5-хвилинку у Ужгородській міській клінічній лікарні, де особливу увагу я звернув на забезпечення ліками жителів нашого міста і якісних харчувань. Це такі речі, які дійсно залежать від нас. І особливо в тій частині, коли зараз створюються об'єднані територіальні громади. І от у нас, наприклад, Барнинської об'єднаної територіальної громади, яка заключила угоду з нашою міською лікарнею, з іншими нашими медичними закладами, і вони з бюджету своєї громади переходять кошти нам, відповідно, жителі цих населених пунктів отримують якісне безкоштовне лікування в міських закладах нашого міста. Містяни користуються безкоштовно, звичайно, послугами міських наших закладів. Єдине, що є в Міністерстві охорони здоров'я перелік ліків, які ми маємо право закупляти за бюджетні кошти. Якщо є потреба в ліках, яких немає в цьому переліку, то, ну, пацієнти змушені їх купляти за власні кошти. Але ми, ну, в відділеннях є, або кожен тиждень обновлюється перелік ліків, які є наявні в відділенні, для того, щоб пацієнти мали можливість побачити, що є в наявності, щоб медики не зловживали, значить, тим, що мають безкоштовно. Тому я ще раз сьогодні провів нараду, і кожного щотижня я наголошую головним лікарям, щоб, ну, неухильно дотримувалися саме законодавства, ну, в цій частині лікування пацієнтів, які проводять в наших медичних закладах. Ну, ми величезну роботу провели по капітальному ремонту відділень. Фактично, у міській лікарні у нас зараз проводяться роботи в кардіологічному відділенні, яке фактично з моменту здачі в експлуатацію цієї лікарні не було поремонтовано.
дитячі лікарні повністю провели на всіх поверхах капітальні ремонти. В 8 амбулаторіях первинної медико-санітарної допомоги ми також провели капітальні ремонти. Дійсно, сучасні кабінети, значить, закуплені понад 200 комп'ютерів, фактично ми вже готові до другого етапу реформи, яка у нас перший рівень ми провели, вони вже отримують кошти з Національної служби здоров'я. З другого кварталу 2020 року другий рівень медицини також переходить вже на фінансування з Національної служби здоров'я. Скажіть, будь ласка, якщо вже зайшла мова про здоров'я, наскільки міська влада Ужгорода зацікавлена в розвитку спорту? Адже речі пов'язані? Так, ви знаєте, то в нас є в цьому плані хороші здобутки. Знову ж таки, з фонду регіонального розвитку ми отримали кошти в минулому році і закінчили вже в 2019 році. Це провели капітальний ремонт стадіону «Авангард». Покриття, яке нам дозволяє проводити змагання міжнародного рівня з встановленим рекордом, там з долями секунд визначення там переможців з аудіо-відеофіксацією. І вже ми там провели перші чемпіонати України, готуємося до проведення міжнародних змагань, провели капітальний ремонт стадіону «Автомобіліст», де також є сучасна бігова доріжка. Зараз проводиться капітальний ремонт басейну у Ужгородській гімназії 25-метрового, який також нам дозволить проводити змагання. Декілька спортивних майданчиків ми збудували в наших загальноосвітніх школах. Здається, 4 майданчики. Зараз на декількох також проводяться роботи, тому Ужгород – це ж обласний центр, проводяться різноманітні змагання, і плавання, фехтування, боротьба. Навіть зараз до там, свято, до кубок по кікбоксингу, до цього, до свята Миколая. До речі, і у понеділок у нас було відзначення кращих спортсменів міста. Це понад 150 спортсменів отримали грошові винагороди у самих різних видах спорту, для того, щоб був дійсно стимул молодим людям займатися, тому що, звичайно, всі не будуть чемпіонами світу там, і майстрами спорту, але здоровий спосіб життя, це нам в майбутньому буде менше звернень до наших медичних закладів, про лікування. І це самі популярні види спорту. Це футбол, це плавання, фехтування, бокс, дзюдо, волейбол, різні ігрові види спорту. Але тому і ми на це звертаємо увагу, як в наших школах, як в дошкільних навчальних закладах. Працюють величезна кількість у нас різних гуртків, секцій, для того, щоб молоді люди не сиділи в цих гаджетах чи десь там в комп'ютерах, а саме займалися спортом, тому що це їхнє здоров'я. Ви згадали про кошти Державного фонду регіонального розвитку. Нещодавно з'явилася інформація від прем'єра, де, скажімо так, м'яко сказано про те, що поки що відтерміновуються всі проекти, які виконувалися за кошти ДФРР. Що буде далі з цими проектами? Заморозяться вони, будуть очікувати поступлення державних коштів, ви були на Раді регіонального розвитку. Власне, що далі? Так, ми в цьому році у нас були два об'єкти, які виконувалися за кошти фонду регіонального розвитку. Це капітальний ремонт вулиці Гагаріна і капітальний ремонт басейну у Ужгородській класичній гімназії. Сьогодні ранком ми проводили нараду і десь біля 6 мільйонів ми недоотримаємо з наявної на сьогоднішній день інформації, тому що фактично сьогодні-завтра закінчується вже повністю фінансування цих проєктів. Якщо цих 6 мільйонів не надійде, і якщо не буде якогось рішення вже в 2020 році уряду, а роботи вже виконані, то нам прийдеться з вільних залишків у 2020 році профінансувати ці роботи. І це саме стосується і капітального ремонту басейну в Ужгородській класичній гімназії. Тому що акти виконаних робіт здані, вони є вже підтверджені фактичним виконанням робіт. І якщо, знову ж таки, кошти ці нам не надійдуть, то ми вже в січні, коли будемо проведувати перше засідання сесії, у нас будуть вільні залишки, ми змушені будемо з своїх власних коштів профінансувати ці виконані роботи. Знаєте, держава десь має певні свої видатки, зобов'язання, це і по зовнішніх запозиченнях, десь інші напрямки, ми це розуміємо. Тому це приблизно, якби ми на рівні міста з якогось об'єкту зняли кошти. Бачимо, що там можуть почекати, там якісь провести перерозподіл. Таке саме відбувається на рівні держави. Тому тут, знаєте, вже від нас тут нічого не залежить. Про що йшла мова на Раді регіонального розвитку? На Раді регіонального розвитку за участю це був і президент Володимир Олександрович Зеленський, був прем'єр-міністр, були губернатори обласних центрів, голови обласних рад і практично
От я не бачу тільки одного мера міста Дніпра, так всі були міські голови обласних центрів. Перше питання це було стосовно зменшення платіжок саме для населення в зв'язку з тим, що вартість газу зменшилася. Ну, це якби місто Ужгород не стосується в цій частині, що у нас немає котелень, які обігрівають централізовано помешкання містян. Тому ми не бачимо, ми платимо за газ, а не за теплу воду або за гарячі батареї в наших приміщеннях. Це стосувалося більше тих міст, де є центральне водопостачання. У зв'язку з тим, що зменшилася вартість газу, тому повинна бути платіжка для людей менша. Це було перше питання. Друге питання – це була програма енергоефективності. Що це значить? Це значить, що у нас вона працює. Це мешканці багатоквартирних будинків звертаються до нас. Є можливість місто частково відшкодовувати ці кошти, частково державні банки, це Укргазбанк, Укрексімбанк, Приватбанк, беручи кредит на утеплення будинків, мешканці мають можливість в майбутньому зекономити кошти на опалення, тому що можна провести утеплення будинків, тим самим зменшити витрати на, ну, це термін енергоефективність. Це друге було питання. І третє було питання – це забезпечення житлом учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил і внутрі переміщених осіб. Це буде державна програма, буде допомога з центрального бюджету для того, щоб на місцях вирішити питання. Ну, дійсно, у людей така доля, і вони змушені були в зв'язку з цими подіями покинути свої місця, щоб була допомога на місцях для того, щоб вони себе могли, ну, комфортно почувати. І питання будівництва для них житла. Позитивно буде вирішуватися ці питання, особливо будівництва житла на місцях? Ну, це десь ми будемо спільно працювати з обласними державними адміністраціями, яким чином ці питання, ну, тому що, так знаєте, важко десь буде пояснити мешканцям міста, наприклад, які роками стоять на черзі на отримання житла, щоб ми будували житло і віддавали комусь, хто до нас приїхав. Тому десь потрібна така комунікація і розуміння от цієї проблематики. Яким бачить рік наступний Ужгородський міський голова? Чого ви чекаєте від наступного року в плані наповнення бюджету міста, в плані розвитку, в плані якихось проєктів? Ми декільких тем з вами торкнулися. Наприклад, ще дійсно болюче було питання, це багатьох міст, це питання громадського транспорту. Вперше за роки незалежності ми в позаминулому році створили комунальне підприємство, закупили перших 10 автобусів, це автобус електрон, це великогабаритні автобуси, порядка 100 місць пасажирів місцевістю. В цьому році ми ще 10 закупили і плануємо наступного року цю роботу продовжити, тому що такий автобус заміняє десь біля 3 автобусів, такі, які їздять у нас в місті, вже, вони вже як морально, так і технічно застарілі. Тому ми над цим плануємо працювати вже і в 2020 році також. Ми плануємо продовжити ці роботи, які розпочали в 2019 році. Це глобальні роботи, що я вже розповів. Це продовження робіт по вулиці Гагаріна, продовження робіт по вулиці Капушанській, продовження робіт по капітальному ремонту площі Шандора Петфі. І в нас є багато проєктів по це ж вулиця Митна, яка, ну, таку досить, не, ну, вже старе покриття, воно латане, перелатане, вже я бачу, там далі нічого не можна робити, і потрібно капітально поремонтувати. Це і вулиця Льва Толстого, це вулиця Володимирська, це вулиця Руська, це вулиця Анкудінова. Ну, я не хочу вас втомляти, багато таких вулиць, де ми продовжуємо ці роботи, тому що я спочатку нашої бесіди розповів, що, ну, саме більше зауважень містян – це саме до стану дорожнього покриття, до тротуарів. Продовжуємо роботи по заміні на енергозберігаючі світильники – це вуличне освітлення в нашому місті. У нас є програма «НЕФКО», десь порядка 13 мільйонів ми передбачили на цю програму, це її кредитні кошти. Ці роботи будемо продовжувати в наступному році. Ну і, звичайно, маємо великий перелік звернень від наших освітніх закладів. Це і як загальноосвітніх шкіл, так і дошкільних навчальних закладів, де потрібно ремонтувати і покрівлі, і актові зали, і туалети, і в окремих групах, тому що багато років там роботи ці не проводилась, тому ми над цим свої зусилля сконцентруємо, щоб цей темп, який ми набрали, щоб ми його не зупиняли. Роботи вистачатиме?
Я, звичайно, роботи вистачатиме, але я дякую і депутатському корпусу, де в нас є повне розуміння, підтримка, тому що їх обирали жителі нашого міста, десь вони до них звертаються по їхніх, по цих мікрорайонах, де вони їх вибирали, по цих місцях проживання, тому мусимо, у нас повинно бути розуміння. Є розуміння локальних окремих районів міста, а є стратегічне бачення розвитку міста в цілому, тому що ми десь так пояснюємо, що, звичайно, якщо до нас приїжджають туристи чи гості, вони, звичайно, йдуть десь там по окраїнах нашого міста, їх цікавить центральна і всередня частина нашого міста. Це, наприклад, у нас є проєкт, який зараз проходить технічну експертизу, це вулиця Капітульна, вулиця Волошина. Це під'їзд до нашого кафедрального греко-католицького собору і під'їзд до замку Жгородського. Дійсно, це є старе покриття ще з часів Австро-Угорщини, що це так, як можна сказати, це як річковий камінь, який так був, знаєте, так забутований, і він, воно десь стоїть, знаєте, але коли йдуть важкі машини, зараз проводяться роботи в Греко-католицькому соборі, там ремонтні, десь хтось в приватних цілях використовує важкий транспорт, коли десь така погода дощовита, десь колеса прокручують і виривають цей камінь, тому ми проведемо, напевне, таке громадське опитування, або вивчимо думку жителів нашого міста, архітекторів. І якщо на цій ділянці, то, напевно, я думаю, що потрібно буде також природньою бруківкою вимостити, щоб воно було і історично, і автентично, і комфортно. З чим звернутися до жителів Ужгорода, і загалом до закарпатців? Я би хотів звернутися до жителів нашого міста, побажати їм, щоб все погане, що в них було, щоб все залишилося у 2019 році. Я хочу побажати, щоб в родинах був затишок, було тепло, була любов, був мир, взаємоповага, було Боже благословіння. І разом я переконаний, що ми збудуємо сильну, незалежну, вільну Україну, і щоб ми себе дійсно почували комфортно, могли приймати гостей в нашому місті, і щоб щоб була любов, взаємоповага, це ці критерії, від яких залежить благополуччя як нас, так і в цілому нашої країни. Дякую вам. Успіхів вам і Ужгороду бажаємо. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, говорили ми сьогодні про Ужгород. Гостем програми «Громадський контроль» був ужгородський міський голова Богдан Андріїв. Тримайтесь і нехай все буде добре.